партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я, її ведуча Руслана Гриньо. Здавна, якою буде погода, визначали за поведінкою птахів. В народі казали, якщо в червні ввечері ластівки летять високо, то наступного дня буде ясна погода. Якщо ж низько, навпаки, хмарно. Якою ж буде погода 2 червня, дізнаємось вже за мить. Прогноз погоди на 2 червня. 2 червня на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями. Синоптики прогнозують короткочасні дощі, місцями грози. Температура повітря вночі 9-14 тепла. В день 14-19 тепла. Передаю всім привіт. Добрий день, я прочитаю погоду на 2 червня. В Тернополі 2 червня варто очікувати хмарну погоду з проясненнями, короткочасні дощі, грози, температура повітря вночі 10-12 тепла, в день 16-18 тепла. Ось такою буде погода 2 червня. Я бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.